На часі сьогодні головне на Суспільному ЮА «Поділля». Мене звати Олена Кименяш. Усіх вітаємо. Із понеділка ми із колегами зі служби новин Українського радіо «Поділля» і діджитал-відділу розпочали марафон «Якщо завтра війна». Звісно, на сході України війна триває восьмий рік. Про ймовірність повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи можуть дістатися бойові дії Хмельниччини? І наскільки готове до відсічі наше суспільство? Про це будемо говорити із бойовим генералом Сергієм Кривоносом. Він долучиться до нашого етеру скайпом. А у нашій студії ветеран полку «Азов», член громадської ради при Міністерстві у справах ветеранів України Єгор Денисов. Добрий вечір. Доброго вечора. Понад 15 тисяч ветеранів АТО і ООС є вихідцями із Хмельниччини. Це інформація від Хмельницької обласної державної адміністрації. Скажіть, пане Єгоре, як вважаєте, яка частина із цих людей у разі повномасштабного вторгнення готова знову стати на захист країни? Ну, безумовно, це більшість. Звичайно, що є хлопці, які мобілізувалися, демобілізувалися в 2015-2014 році. Безумовно, є хлопці, які поранені, є хлопці, які зі сплином часу трошки втомились, навіть, можливо, чути ці новини про війну, про бездіяльність влади в якихось моментах національної безпеки безпосередньо. І не хочуть воювати, тому що вони втомились морально і фізично. Але це, безумовно, більшість хлопців-ветеранів, які воювали. Більшість готові будуть? Так. Скажіть, Ігоре, як вважаєте, як серед ветеранів вважають, яка ймовірність того, з огляду на інформацію, яку ми чуємо останнім часом, яка ймовірність того, що таки ця агресія може набути нових обертів і вторгнення таке може статися? Насправді, це питання, яке от ворог актуалізувало і проявило більше, скажімо, в моєму розумінні, так як я спілкуюся з багатьма хлопцями, ветеранами, воно показало, наскільки, власне, от хлопці готові захищати Україну. Чи ворог не нападе, ми повинні в будь-якому випадку бути готовими до найгірших сценаріїв. І, власне, перше от питання, чи готові хлопці? Так, готові. Чи не нападе ворог, чи не нападе? Звичайно, не хотілося б, аби він нападав, і хотілося б повернути повністю всі свої території, але готовими ми повинні бути. І ймовірність прогнозувати тут, насправді, треба зважати на те, що російська армія стоїть на кордоні, це 100 тисяч військовослужбовців діючих, і враховуючи те, що це зима і це не навчання, а вони знаходяться зимою під кордоном, це ситуація не з найкращих. І тому готуватися обороняти нашу країну ми повинні, безумовно. І це стосується не тільки ветеранів, це стосується діючих військовослужбовців, тих, хто в оперативному резерві, безпосередньо тих самих цивільних людей, щоб вони розуміли, яка стоїть ситуація. Поцікавимось думкою щодо ймовірності повномасштабного вторгнення Росії. У бойового генерала, колишнього заступника, секретаря Ради національної безпеки і оборони, а перед тим він був першим заступником командувача сил спеціальних операцій упродовж 4 років, Сергій Кривонос із нами на скайп-зв'язку. Добрий вечір. Доброго вечора, пані. Пане генерале, із різних джерел чуємо різну інформацію, і подекуди вона суперечлива щодо того, скільки війська російського стоїть поблизу українських кордонів. Скажіть, якою інформацією володієте ви і, головне, якою готові поділитись, і як вважаєте ви, яка ймовірність того, що повномасштабна війна розпочнеться? Ну, якою я інформацією володію, це, мабуть, краще деяким громадянам України взагалі не знати. А що стосується ту інформацію, яку можна надати, то питання не полягає в кількості Збройних сил Російської Федерації вздовж кордонів. Вони вміють і постійно останні 15-10 років проводили навчання вздовж кордонів України, де відпрацьовували питання перекидання військової техніки і особового складу. І, як показав досвід тижневої давнини, що стосується Казахстану, там ми побачили, наскільки швидко росіяни вміють перекидувати свої підрозділи десантних військ
використовуючи повітряний простір і наземним шляхом. Це якраз є попередженням і чітким визначенням того, що нагадуванням для деяких, що ворог, який воює проти нас, до військової справи відноситься дуже серйозно і не вкладає величезні гроші в цю справу. Це перше. Друге, не факт, що ескалація агресії розпочнеться безпосередньо з просування наземних сил. Ймовірно всього, що варіант використання високоточних авіаційних боєприпасів, авіації, безпілотних літальних апаратів достатньо теж ймовірно. І, як показує досвід, росіяни ці питання відпрацьовували дуже активно під час війни в Сирії. І я думаю, що вони використовують будуть цей досвід і на території України в разі продовження, скажімо, війни проти України. Тому варіантів може бути багато. І вони готові до будь-яких варіантів. І будуть розігрувати варіанти, що стосуються розхитування ситуації всередині країни, аби потім подати для світового суспільства як громадянську війну і потім виправдати своє вторгнення вже наземне. Тому треба чітко визначитися, що ми мусимо бути готові до тих варіантів, які опрацьовує ворог. Звичайно, у нас нема таких джерел інформації безпосередньо в кабінеті Путіна, але на війні завжди треба розраховувати на найгірше. І от і завдання розраховувати на найгірше. От одна з тих інформацій, яка підтверджена, і підтверджена інформаторами з цієї сторони, що стосується розміщення реактивного полку ураганів в 40 кілометрах від українського кордону на території Білорусі і до Чернігівської області 40, до Київської області 90. І підтримуючи пана Йора, скажу так, що якраз безпосередньо ніхто не буде тримати військові підрозділи в відкритому полі взимку без конкретного завдання. Бо дуже швидко люди починають скисати і вимагати певних дій. Це розуміють. Або їх треба буде перекидати, або їх треба буде реально застосовувати. Плюс перекидання авіаційної техніки на територію Білорусі, плюс перекидання ешелонами величезної кількості броньованої техніки на територію Білорусі. І це під виглядом навчань, які планується проводити в лютому місяці на території Білорусі, то якраз для нас це дуже важливо. Якраз маємо запитання до цієї теми під анонсом нашого із вами етеру. Запитання від пана Сергія. Чи є правдою те, що російські війська мають таку зброю, за допомогою якої можуть знищити важливі об'єкти в Україні прямо зі своєї території? Ну, звичайно, це не є такою великою таємницею, і засоби ураження в них достатньо розвинуті, і вони постійно відпрацьовували ці питання на території інших країн під час війни в той же самій Сирії. Тому в них достатньо озброєння, яке дозволяє наносити ураження по об'єктам на нашій території, не пересікаючи кордони України. І ще під нашим етером, під трансляцією від Тетяни така ремарка, скоріше. Спочатку українців потрібно повернути додому, раптом війна, щоб було кому воювати. Для тих, хто не в курсі, Сергій Кривонос командував 8-м полком спецпризначення у Хмельницькому. І, пане Сергію, бачила вас не одного разу на Майдані під час прощання із нашими героями. Із попередньої розмови із вами знаю, що буваєте ви на Хмельниччині і в інших справах, сподіваюсь, більш приємних, тож цей регіон для вас не є чужим. Цікаво дізнатися вашу думку, як вважаєте, чи у разі нарощування цієї ескалації, чи можуть дістатися бойові дії Хмельниччини? Дивіться, я б не хотів би, щоб мої слова сприймалися як сіяння паніки, але як розвідник з 32-річним стажем служби в Збройних силах, я скажу одне. Мене завжди вчили, і потім, коли я вже став начальником, я завжди вчив своїх підлеглих розраховувати на інші варіанти. Тому давайте візьмемо просто як приклад Україна-білоруський кордон, який протяжністю 1086 кілометрів. На довжині цього кордону росіяни спроможні вивести в наш тил від 150 до 200 груп спецпризначення білоруських і російських, які достатньо добре володіють інформацією по нашій місцевості,
деякі з них були на нашій території до війни, під час війни під виглядом білоруських туристів, вивчали наші дороги, наші об'єкти, тому вони впевнено можуть діяти на нашій території. До Хмельницька вони можуть дойти, в першу чергу, для того, щоб сіяти паніку по всій території, не тільки на території Хмельницької області. А з урахуванням того, що у нас на території Хмельниччини є такий важливий об'єкт стратегічний, який впливає на ситуацію в усій країні, а це атомна станція, то ви ж розумієте, що ворог і там буде бажання посіяти паніку. В них не буде бажання виводити з ладу атомну станцію, бо вони прекрасно розуміють, що це нанесе шкоди і Білорусі, і Росії в разі радіоактивного забруднення, але от посіяти паніку і змусити зупинити цю станцію, заглушити атомні реактори, бо кожний простой атомної станції в день вираховується на рівні 751 мільйона доларів. І це достатньо потужний удар по спроможності України щодо забезпечення енергетикою. Тому ворог може нападати не тільки з території Білорусі. Давайте згадаємо, що кордони Молдови у нас також недалеко, і кордони Придністров'я, Придністровської республіки, також можуть використовуватися через Могилів-Подільський, вони можуть заходити на Хмельниччину з інших сторін. Але я хотів би, щоб хмельничани не шукали шпіонів і не боялися повітряних десантів, як це було в 41-му році. Коли кожен знає свій манер, коли кожен знає, що йому робити в разі ситуації, коли він побачив людей, які безпосередньо визивають у нього якесь занепокоєння чи недовіру, він мусить позвонити в штаби, які мусять бути створені в кожному районі і в області. І в цих штабах безпосередньо будуть реагувати. Саме головне – не сіяти паніку. Ті, хто мусить іти, якщо буде оголошена мобілізація до лав Збройних сил, мусять іти, а ті, хто залишається в тилу, чітко повинні розуміти, що спроможність тилу забезпечує успіх безпосередньо дій фронту. Тому ті, хто працює своєчасно і правильно в тилу, мабуть, не менш важливіше, ніж ті, хто будуть воювати на фронті. От щодо тилу, 1 січня вступив у дію закон про основи національного спротиву. Відповідно до нього трансформуються і сили тероборони. Учора у Міністерстві оборони анонсували пришвидшення формування підрозділів. У чому воно полягає у нашій області, ми поцікавились у начальника штабу бригади територіальної оборони Хмельниччини Валентина Бігуса. Пришвидшення полягає в тому, що необхідно зібрати той основний состав людей, які безпосередньо заходять на військову службу і будуть виконувати свої обов'язки за призначенням. І розміщення цих підрозділів необхідно буде переглянути, тому що ми розміщувалися на фондах окремих військових комісаріатів, а зараз це буде окремо, ми вже будемо розміщуватися. Відповідно до цього виникають деякі проблеми в нас щодо розміщення. Ну, я думаю, що загалом з місцевою адміністрацією, з органами влади, ми це питання вирішимо і все буде у нас добре. Я попрошу пана Сергія залишатися з нами на зв'язку. Пане Єгоре, те, що стосується тероборони. Чи ви і ваші знайомі вступили, а можливо маєте намір вступати до цих підрозділів? Ну, насправді, більшість моїх знайомих серед ветеранів – це люди оперативного резерву. Тобто вони в будь-якій ситуації готові, в принципі, повертатись на службу та виконувати свої бойові завдання і безпосередньо завдання, які їм будуть ставити командири вже під час проходження служби. Стосовно тероборони, дивлячись, в якому форматі, і не хотілося б стати безпосередньо резервом Збройних сил України. Тому що досі, так як не створено повноцінно тероборони, і формат цей просто тільки зараз формується, хотілося б більше мати розуміння, які завдання виконувати, що робити, тому що ми розуміємо, що так, це будуть формування, які діяти на території, а багато хлопців, в принципі, готові їхати на схід. Тому хто які завдання буде виконувати, який функціонал буде, от тоді можна говорити. Крім того, це повинно бути, який буде рівень комунікації. Тобто, якщо ми говоримо зараз, що вони будують з органами місцевого самоврядування, тільки починають працювати, то як вони можуть донести до загалу
інформацію, якщо її просто немає. Ми знаємо про національний спротив, ми знаємо про тероборону, але ми не розуміємо. Але той факт, що вона повинна бути і вона якнайшвидше повинна створюватись, це безумовно гостре питання на сьогоднішній день. Запитання до пана генерала. Сподіваюсь, ви є з нами на зв'язку. Так, я все чув. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от наскільки сили територіальної оборони такі, якими вони мають бути відповідно до нового закону, наскільки вони будуть відповідати вимогам от сьогодення і того, про що ми зараз з вами говоримо, того, що може бути? Ну, на жаль, моя відповідь не буде позитивною. По-перше, про ті сили, які ще не створюються і народжуються в муках, і народжуються дуже швидко, і не буде толку з того. І навіть по доповіді начальника штабу сил територіальної оборони, бригади територіальної оборони Хмельницької області, я чітко чую, що безпосередньо нема розуміння, що робити, тому що питання стоїть, і те, що вони піднімають, в першу чергу, про розміщення підрозділів. А зараз питання не про розміщення підрозділів треба піднімати, а про навчання, про проведення навчання і подальше бойового злагодження цих підрозділів, що стосується дій на місцевості, за якою вони поки що закріплені. Це в своїх, на території своїх районів. Оце найголовніше завдання. А кухня підійде пізніше, хоча вона дуже важлива, і безпосередня лазня підійде пізніше. Бо згадаємо, 14 рік дуже часто ці питання були другорядними, тому що завдання номер один було виконувати бойові завдання. Так само і зараз для сил територіальної оборони завдання номер один – бути готовими для введення виконання своїх завдань. Можливо, це в більшості своїй, сподіваюся, не буде виконання завдань, що стосується бойових контактів, але якраз навченість і спроможність діяти впевнена може привести до мінімалізації цих бойових контактів, коли ворог буде розуміти, що люди, які діють в складі підрозділів сил територіальної оборони, спроможні навчені, то безпосередньо вони не будуть так нахабніти і будуть намагатися уникати контактів. Тому і моя точка зору, і відповідно той законопроєкт, який я подавав, він дуже відрізнявся. Тому що ми передбачаємо, і якби він був реалізований від тих часів, коли ми подавали, то вже на той момент, на зараз би не стало питання і не по розміщенні, і по діям цивільної влади. Ви бачите, поки що йде сприйняття, що територіальна оборона – це тільки дії військових. Мій підхід і підхід моєї команди, і нашого законопроекту, який ми подавали, якраз це завдання, що це цивільно-військова компонента. І керують цими процесами цивільні, а військові безпосередньо організовують і забезпечують. Тому що без цивільних територіальної оборони не буде. А скидувати це суто на військових також неправильно. Тому що нормальне функціонування тилу, ще раз підкреслю, це забезпечення нормальної діяльності фронту. От і все. Ну, ви говорите про військових, але ніби про військових йдеться, коли на цьому етапі, на теперішньому, коли формується оцей костяк, із того, що я читала в інформації з Міністерства оборони, а в подальшому планується все ж таки залучати і цивільних. І... Ну, в подальшому, питання в подальшому, дивіться, на 1 січня закон повинен був вступити в силу, і до того моменту він вступив, але на той момент величезна кількість підзаконних актів не була ще готова. Тобто безпосередньо ми говоримо про провал виконання завдання президента Верховного командуюча, що стосується створення сил територіальної оборони і опрацювання певних, а їх більше ніж 20 підзаконних актів. Два вони встигли на 29 грудня зробити, інші, можливо, очікуються на днях. Але ж якщо ми приходимо чітко, ми ж розуміємо, що ці документи мусили бути не на 1 січня, а мінімум хоча б на 31 жовтня, аби люди встигли вивчити, підготуватися і зафункціонувати. Навіть якщо зараз, протягом наступного тижня, ці документи всі будуть викинуті, ми ж прекрасно розуміємо, що треба вивчити, опрацювати функціонал безпосередньо для цивільних і військових, потім ці питання опрацювати на рівні районів областей, і ті потім запрацюється. На жаль, державна машина, вона достатньо бюрократична, і це треба було передбачати, і готуватися до війни треба, під час війни треба було значно швидше. Але нас не чули, і заколихував пан Єрмак, не тільки безпосередньо військових, але й цивільних, що все буде добре, Росія не нападе.
Питання не в тому, нападе чи ні. Питання, що ми мусимо бути готові незалежності від бажань Росії. Тому що навіть зараз, коли кажуть, нападе Росія, не нападе, нападе коли. Розумієте, під час ведення бойових дій ворог ніколи не попереджає про свої явні наміри, а те, що він бачить і робить, що ми бачимо, це називається ведення противника в оману. Ми також є противником для Росії, і вони вводять і військових, і наше суспільство в оману. І варіантів їхніх дій не тільки з території Білорусі, а з території Криму, що стосується висадки морських десантів, що стосується сухопутних дій з території окупованого Донбасу, з території Сумської, Чернігівської областей, Харківської, у них багато варіантів. Наше завдання – бути готовим до цих дій. І завдання якраз не тільки військових, бо підкреслю, військові наразі – це всього лише один з 200 українців. А 199 українців знають свої спроможності і свої маневри під час війни. І в чому помилка влади, центральної влади, підкреслю. Бо, наприклад, в чому плюс Хмельницького, там достатньо потужна міська влада і мер міста і його команда достатньо спроможні правильно оцінити, організувати ситуацію. Так от, помилка влади полягає в тому, що під час війни рівень твоїх мрій завжди спускається на рівень твоєї тренованості. І це не треба забувати. І це треба чітко розуміти. Для того, щоб бути готовим, треба тренуватися. Треба виводити людей. Треба тренувати людей не тільки стріляти, а чітко люди повинні розуміти ті об'єкти, які вони мусять охороняти. Яке забезпечення дій щодо охорони цих об'єктів мусить проведено, бо знов-таки повертаєтесь до харчування, до зв'язку. Бо без зв'язку немає управління, без управління не буває перемоги. Це також треба зрозуміти. А у нас проблема полягає в тому, що на рівні держави не вирішена система зв'язку, бо кожна сама структура має засоби радіозв'язку, які не співпадають по діапазонах і по кроку частоти між іншими силовими структурами. Бо в свій час певні організації, які Держспецзв'язок, які за це відповідали, втратили контроль над цією проблемою, і кожен почав тягнути на себе ковдру, як захотів. І зараз питання, що оркестр є, але нот немає, і грати не всі вміють. Але це не треба цього лякатися, треба чітко просто сісти на рівні областей, районів, розібратися і визначити, що робити, і що може привести до того, що ситуація може би дестабілізуватися. І ті ж самі міські лікарні, районні лікарні мусять бути готовими до прийняття поранених, мусять бути готовими машини швидкої допомоги щодо доставки цих поранених. З медиками мусять бути проведені, а Хмельницький, ті ж самі Хмельницькому військовому госпіталі є досвід, лікарі пройшли навчання і практику безпосередньо на сході України в госпіталях, які для цивільних би провели певні такі інструкторсько-методичні заняття, що стосуються безпосередньо специфікації вогнепальних поранень. І тоді це зменшує напруженість. Якщо, що стосується нанесення авіаційних ударів високоточної зброї або просто авіаційних ударів з метою посіяння паніки з боку Російської Федерації, то будь-який громадянин мусить знати, де поряд з його місцем проживання або роботи є бомбосховище. І під час отримання сигналу, яким чином туди висуватися. Не щоб не всі, весь Хмельницький бив тільки в одне бомбосховище, а кожен йшов в те бомбосховище, яке безпосередньо є найближчим. Але для цього теж треба провести певну роботу. Тому готуватися треба і не треба цього боятися. Власне, завтра ми плануємо продовжувати етер і більш детально розібратися у тих речах, на яких ви щойно зробили акцент. А перед етером ми зробили таке експрес-опитування на наших діджитал-платформах. Дізнаєтесь про напад Росії, ваші дії. У середньому 23% із тих, хто взяв участь у питанні, відповіли «йду у військкомат», «хапаю речі за кордон», так відповіли близько 10%, «шукатиму найближче укриття» близько 17% у середньому, а переважно на більшість упевнені, що війни не буде, так відповіли половина учасників опитування. Пане Єгоре, як ви вважаєте, яка роль і значення звичайних людей, жителів сіл, міст нашої області у разі нападу усе ж таки Росії, широкомасштабного маю на увазі нападу? Саме головне – це недопущення посіяння паніки та хаосу в місті. Знову ж таки, в нас є стратегічний об'єкт у вигляді атомної станції, де от там це питання досить напруженостей.
Але паніка коли може бути? Коли люди не знають, що робити. Угу. Безумовно, це іде і захист, і надання допомоги. Зараз в цьому повністю провал в не те, що в місті в нас чи в області, повністю в держави. В нас люди не знають про бомбосховища, куди їм їх бігти і, власне, що їм робити взагалі. Коли ми спілкувалися на різних рівнях, виявилося, що в нас не готові бомбосховища, і це ні для кого не є секретом. На жаль, люди не знають карти бомбосховищ і що їм робити. Ну, вони, я зауважу, готові не настільки, наскільки повинні бути готові для того, щоб врятувати. Звичайно. Тому що я вже бачила сюжети, які будемо використовувати завтра. Там у звітах є певна частина готовність, неготовність, але, ну, напевно, не та готовність, яка має бути. Ну, якщо вони не готові, то їх, власне, і немає, тоді можна враховувати. Ми повинні дивитись на такі речі більш критичним мишленням. Далі. Це те, що комунікація, попередження самого цивільного населення. Якщо ми сьогодні можемо бачити, бути свідками, коли люди просто ходять, коли лунає сирена, коли проводяться силовими структурами. Ну, навчальні сирени. Да. Коли проводяться навчання силовими структурами, люди абсолютно не знають, як себе діяти. Тобто злагодженість цивільного населення, силових структур, органів місцевого самоврядування, вона не побудована. Тому цю систему потрібно відшліфовувати, відпрацьовувати, проводити навчання більш широко. Мало того, в нас же ж по законодавству повинні проводитися курси медичної, домедичної допомоги в різних державних органах, так само на різних підприємствах. Тому, власне, в цьому розрізі тут потрібно не створювати, а просто за цим контролювати і безпосередньо, аби люди розуміли повністю, скажімо, мовно, це протокольно, як їм діяти, куди звертатись, що робити і володіти інформацією. Того, що недопущення паніки – це саме, мабуть, головне для цивільного населення. І звертаюсь до пана генерала. В інтерв'ю азербайджанському виданню ви підкреслили, що перемога Азербайджану – це заслуга головнокомандувача, який зумів об'єднати не тільки армію, а й весь народ. У чому цінність цього досвіду для України? Ну, якраз цінність цього досвіду полягає в тому, що азербайджанський народ під керівництвом Верховного Головнокомандувача пана Алієва був об'єднаний навпроти національної ідеї, національних цінностей. На жаль, на рівні України за 30 років незалежності цього немає. І пан Алієв, як Верховна Локомада, чітко поставив завдання. І це завдання постійно транслювалося і забезпечувалось виконання підготовки до звільненої території постійно. Це не було за рік, це не було за два. Вони чекали більше ніж 30 років, але це дало свій результат. Тому і для нас важливо чітко зрозуміти, що той досвід, який має Азербайджан, для нас цінний. І завдання номер один – це мати державницький підхід з боку Верховного Головнокомандувача і команди, яка керує країною, що стосується підготовки народу до звільнення своїх територій і до захисту своєї батьківщини. А ці цінності, вони за день не вирощуються, і ці цінності мусять вирощуватися ще з дитячих садочків і безпосередньо шкіл. Бо патріотами і воїнами не народжуються, а патріотами стають. І держава мусить вкладати цей час, гроші, ресурси, аби цього досягнути. Аби кожен громадянин України був готовий, дай Бог, щоб ніколи це не сталося в повному обсязі, але він був готовий виконати свій конституційний обов'язок. От і все. Пане Сергію, і на завершення, скажіть, чи існують якісь такі знаки чи ознаки доступні для цивільного населення, за якими можна, так би мовити, ідентифікувати чи визначити, що от-от повномасштабне вторгнення таки може розпочатися? Дивіться, очікування безпосередньо, воно більше ніж втомляє, чим сама війна. Тому не треба на цьому перейматися, кожен громадянин України просто повинен розібратися, де його тривожна валіза або рюкзак, якщо буде початок війни, щоб він міг мати це під рукою, згадати навички надання медичної допомоги мінімально, або піти навчитися, це не така проблема,
І наступне – чітко зрозуміти, що йому робити. Чи, якщо це чоловік і він є в оперативному резерві, куди і на який час йому прибути. Якщо це жінка, то безпосередньо її завдання і далі продовжувати працювати, вирощувати своїх дітей, виховувати своїх дітей. Молодь чітко повинна зрозуміти, що їй далі робити. Поки що Збройні Сили спроможні і не потребують величезної кількості мобілізаційного ресурсу, але в майбутньому, можливо, це і буде збільшення. Але цього не треба боятися, треба бути до цього готовим. От і все. Я дякую вам, пане генерале, що долучились до нашого етеру. Про ймовірність повномасштабної війни і наскільки наше суспільство готове до спротиву, ми почули сьогодні і спілкувалися про це із бойовим генералом Сергієм Кривоносом і ветераном полку Азов, членом громадської ради при Міністерстві у справах ветеранів України Єгором Денисовим. Дякую вам, панове. А завтра ми продовжимо марафон і більше сконцентруємось на проблемах і можливостях області щодо захисту своїх територій і своїх громадян. Будемо спілкуватись із першим заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Тюріним. А на сьогодні все, і миру нам усім.